друзі, підходимо трошки поближче. Сьогодні буде багато призів, багато розіграшів, багато подарунків. Приз сьогоднішньої програми буде безкоштовне відвідування басейну в готелі «7 днів», а приз цього сезону нашого проєкту буде безкоштовний політ на повітряній кулі. Підходьте поближче. Сьогодні такий вже не дуже яскравий день, але все ж таки ми зібралися для того, аби відкрити феєричне шоу, яке сьогодні починається, яке сьогодні стартує. Це караоке на фонтані. Давайте поаплодуємо самі собі. Інформаційну підтримку нам забезпечує газета «Ключ», газета «Подолянин», газета «Вечірній Кам'янець» та інтернет-ресурс «Інфовік». Новини за 7 днів. Відеозйомку проєкту забезпечує Руслан Комарницький. Давайте йому також поаплодуємо. Як я й казав, наприкінці всього сезону ми визначимо одного серед кращих вокалістів міста Кам'янець-Подільський, який і полетить на повітряній кулі над нашим прекрасним Поділлям. Це колектив, який називається «Аджанта», керівники Тетяна Хаджинська та Ірина Дроздовська. Ваші оплески! Погодилися сьогодні привезти цей чудовий колектив для того, аби зробити відкриття нашого проєкту. Давайте ще раз їм подякуємо і поаплодуємо. Дорогі друзі, мабуть, ви знаєте, що в караоке потрібно співати, правда? Тому ви, в принципі, сюди і прийшли. Я би хотів зараз, аби розпочати наш проєкт, нам потрібні в ньому учасники, логічно, так? Тому зараз буде звучати пісня Володимира Івасюка «Червона рута». Я буду підходити до кожного з вас, і ми оберемо 4 учасників, які приймуть участь в сьогоднішній нашій передачі. Пробуємо. Давайте, активніше, можна навіть поаплодувати. Поїхали. Слова в мене є, слова я буду давати, щоб ви собі орієнтувалися. Я без тебе всі дні у полоні печалі. Так, хто ще? Ану. Сонце руту знайшла і мене зчарувала. Так, добре, дякуємо, ану. Червону руту не шукай вечора. Твоя врода, причиста вода.
ще сумніви з приводу одного учасника, я не знаю. А ну, давай ще раз спробуємо преспів. Червону руку не шукай вечорами. Ти у мене єдина тільки ти. Ну давай, попробуємо. Так, і ще один хтось. Давайте ще ці дівчата. Очима, що кати? Як ви рахуєте, ми візьмемо цю дівчинку чи ні? Да? Ну, давай, запрошуємо. Це добре. Давайте знайомитися з нашими учасниками. Як тебе звуть? Декілька слів про себе. Маєш хвилину для того, щоб люди з тобою познайомились. Давай. Мене звати Лівіцький Олександр, навчаюся в міській дитячій школі мистецтв в мікрорайоні. Також навчаюся в загальноосвітній школі номер 10. Скільки років? Так, 14 років. Добре, оплески Олександру. Добре, наступна учасниця. Доброго дня, мене звати українець Анжеліка, мені 18 років, навчаюсь в державному навчальному закладі технічної освіти. Люблю співати. Добре, так, далі. Доброго дня, мене звати Василь, мені 28 років, живу в Кам'янець-Подільському, працюю теж в Кам'янець-Подільському. Добре, і остання наша учасниця. Мене звати Катя, мені 11 років, я навчаюсь в Ходоровецькій загальноосвітній школі. Дуже люблю співати, навчаюся, ходжу на вокал. Добре, дякуємо. Поки що наші учасники йдуть вибирати свої пісні, які в нас є. А в нас, бачу, накрапає дощик. Так, ну поки що тримаємося.